Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Це технічний момент. Друзі, щодо того, що було висловлено перед цим. Знаєте, я був спікером Одеського Майдану протягом тижня. Я дещо розуміюсь на тому, як відбувається процес. Не можна ухвалювати рішення, стоячи біля мікрофону. Рішення мають ухвалювати люди спільно. На мікрофоні мають озвучуватись вже прийняті або обговорені рішення. Тому я не вважаю, що тут не має бути віршів. Мікрофон – це спосіб на певний час розповісти людям, що відбувається в регіонах, що відбувалося в Києві. А ті, хто хочуть і мають пропозиції по тому, що робити, я пропоную, щоб вони зібрались окремо тут, в організаційний комітет, розглянули всі пропозиції, як мирно відновити конституційний шлях в Україні, як мирно позбавити Юковича влади, обговорити і винести тоді вам на затвердження. Тому що якщо зараз кожен буде висловлювати певні пропозиції тут, почнеться хаос, хтось підтримує, хтось не підтримує, вони будуть незважені. Тому пропозиція, якщо ви мене підтримуєте в цьому, в тому, щоб люди, які мають бачення, як далі мирним протестом вести Україну до свободи, зібралися отут або в іншому місці, але повідомили через мікрофон, де вони збираються, і обговорили варіант, і запропонували чітке бачення, тому що поки що ми чіткого бачення не почули, а люди хочуть. Але на даний момент у нас є чітке бачення. На перші два дні. Що ми робимо перші два дні? Щоб так воно було. Шановні друзі.